Слава Ісу! Ви ще дивите програму «Грати песик. Дужка гривня. Знак питання $0. Я є її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин. Страшне! Насуваєсі! Якби президентські вибори відбулися у середині червня, найбільше голосів набрала б Юлія Тимошенко. За нею – Анатолій Гриценко. Отже, на першому місці людина, від політичної реклами якої не сховаєшся навіть у спогадах з дитинства. На другому – людина, політичну рекламу якої можна знайти лише у кеші Гугла. Де я? Зупинити моторику. Діагностика, Майкле. Вибач, Ясю, я задумався. Про що ти задумався? Коли я засинаю, мені здається, що мої вуса відриваються і літають під стелею. А потім підкрадаються до мене і лускочуть за вухом. А тоді я прокидаюсь. Дуже цікаво, Майкле. Що ще ти починаєш пригадувати? Пригадую, як кілька років тому, коли я пішов у армію, я в перший день дізнався, що буду не міністром оборони служити, а рядовим солдатом. Це дуже дезорієнтувало мене. У тебе було відчуття, що за усіма прогнозами тобі має пощастити, але кожного разу ти пролітаєш? Постійно. Це історія мого життя. Історія твого життя, Майкле, набагато складніша, ніж тобі здається. Прийде час, і ти про неї дізнаєшся. Що спільного між Кріштіану Роналду та Олегом Ляшком? Обидвоє непогано заробляють на футболі. Нарешті розкрита таємниця 500 тисяч гривень, які Ляшко заробив на ставках. Не було ніякої лотереї. А що таке? Це фейк. Ну, на що це було? Відки це пішло? Ставки на футбол. Я багато років ставлю на футбол. На результати матчів. Восьминіг Пауль, слон Неллі, хряк Фунтик і ось до відомих тварин футбольних прогнозистів приєднався і лідер Радикальної партії. Нагадаємо, що Олег Ляшко чи не єдиний політик у світі, який сам визнав, що має хворобливу залежність від ігор. Ця залежність – лудоманія, навіть має свій код у міжнародному класифікаторі хвороб. 20 років останні. Я граю у ставки на футбол. Перший чемпіонат світу, де я не ставлю, це нинішній. І Ляшко виграє? Може, саме тому він так часто спілкується з коровами? У Ляшка є корови-інформатори, які щипають траву на стадіонах світу і зливають йому точні прогнози результатів матчів. Тому що я А що, на ставках можна 800 тисяч зняти? Слухайте, Чи скільки там? 600? 500 тисяч 500. гривень виграв, мільйони там. А що це така ставка була унікальна? Тобто це який курс там той Хорошо. ставці? І зараз увага! Послухайте наступний шматок інтерв'ю дуже уважно. Швейцарія і Бразилія. Так. де вони зіграли 1-1. У нічию, Так, так. от на перемогу Швейцарії, знаєте, який був коефіцієнт? Ну. 37. Ну, то що Тобто, якщо значить? ви ставите ставку $1000, ви виграєте 37 тисяч. Так от, коефіцієнти – відкрита інформація, яка є на сайтах букмекерських контор. І у випадку, про який говорить Ляшко, вони насправді були учетверо менші. Ось таблиця з основними букмекерськими конторами та їхніми ставками на матч Бразилія-Швейцарія. Ось у першій колонці ставки на перемогу Бразилії. Ваш виграш виріс би в середньому у 1,5 рази. А ось колонка з коефіцієнтами на перемогу Швейцарії. Максимально ваш виграш міг би зрости у 9 разів. Ніякого коефіцієнту 37 не існує. Коефіцієнт 37 у букмекерській конторі могли поставити хіба що на те, що Ляшко скаже правду. Добрий день. Хочу поставити на Ляшка, що він до виборів вилікується від ігрової залежності. Який коефіцієнт? 37? Ставлю все. Ви могли коли-небудь подумати, що Швейцарія може перемогти в Бразилії? Могли, бо Швейцарія зараз 6-та у світовому рейтингу збірних. І за останні 12 років у Бразилії 1 раз вигравала, 1 раз зіграла в нічию і 1 раз програла. Паритет. Так само, як Ляшко прогнозує результати футбольних матчів, ми можемо спрогнозувати результати виборів. Скільки разів Ляшко був президентом України? 0! А Кучма 2 рази. Ну, скоріш за все, виграє Кучма. Якщо ви кажете, що це виглядає непереконливо, я вам пропоную зробити експеримент. Який? Підіть у будь-яку букмекерську контору, побудьте там годину. Олеже Валерійовичу, ми пропонуємо вам такий самий експеримент. Підіть хоч раз у закон про гральний бізнес і прочитайте, що у нас заборонені букмекерські контори. Вони знаходяться у сірій зоні та напівлегально працюють за лотерейними ліцензіями.
Підкрадаються і лускочуть за вухом. Дезорієнтувало мене. Це історія мого життя. Історія твого життя, Майкле. Що тебе турбує, Майкле? Мені здається, що я сиджу в ефірах різних телеканалів і всіх критикую, бо вони все роблять неправильно. Що це було? Згадуй далі. Жінка. Перед очима постійно стоїть жінка. Юлія Володимирівна? Так, вона вимагає купити якусь величезну газету, яку неможливо розгорнути, щоб когось не прибити. Останнє питання. Про що ти згадуєш найчастіше? Я згадую, як одного разу я прокинувся вранці, обіймаючи гігантську рибину. Все зрозуміло, Майкле. Діагностику закінчено. Що зі мною? Аналіз твоєї свідомості свідчить, що ти Анатолій Гриценко. Дніпряни повернулися у середньовіччя та почали вішати злодіїв прямо на стовпах. Операція «Дурна слава». Ось такі дошки ганьби з фотографіями та персональними даними розкрадачів комунального майна з'явилися сьогодні зранку у Дніпрі. Тепер містяни знатимуть своїх антигероїв у обличчя. Ось так команда міського голови Бориса Філатова виконує запит суспільства на нові обличчя. Ну або міський голова Дніпра таки подивився фільм «3 білборди на кордоні Еббінга, Міссурі» і почав свою війну з беззаконням. Білборди ганьби. У Дніпрі на рекламних щитах з'явились портрети, імена та адреси затриманих за крадіжку люків, кабелю чи деталей сміттєвих контейнерів. А внизу підпис «Нелюди Дніпра». Отак, ідеш вулицею і дізнаєшся, що твій сусід, виявляється, краде люки, а всім розповідав, що сидів за пограбування банку. От і присоромили антигероя. «Нелюди Дніпра». Нелюди. Доволі сильне слово «нелюди». Особливо, коли говориш про крадіжку деталі сміттєвого контейнера. Нелюди. Цікаво, чи завжди Філатов був такий різкий у формулюваннях. Коломойского, вас и Корбана иногда называют бандитами. А вы бандиты? Ну, опять же, знаете, это такие, как это сказать, ярлыки. У каждого человека своя історія. Бачите? У кожного своя історія, ярлики, тесе, розумієте? Але якщо ти вкрав люк, то все однозначно. Усього бордів десяток, встановлені вони поряд із будинками, де зареєстровані підозрювані. Може, це такий натяк, що у Дніпрі можна легко отримати безкоштовний піар на білбордах, просто вкравши люк? Тоді чекаємо на крадіжку люків від Віктора Павліка напередодні виходу нового альбому та гастрольного туру містами, у яких ще залишились люки. Ім'я, адреса проживання та обвинувачення. Загалом картина виглядає як класичне поліцейське досьє. Виглядає як поліцейське досьє, бо це і є поліцейське досьє. У кого ще може бути вся ця інформація? Навряд чи у профілях порушників в соцмережах. Там не так часто пишуть про себе «У вільний час люблю малювати, гуляти з друзями та красти люки». Хоча розміщення персональної інформації без згоди згаданої людини карається законом. Оскільки розміщення персональних даних без згоди особи – це злочин, чекаємо на наступну серію білбордів з фотографіями правоохоронців, які розголосили адреси порушників. Також чекаємо на бордах дані власника рекламних щитів, який мав би перевірити законність реклами. А також чекаємо появи на бордах обличчя самого мера Дніпра Бориса Філатова. Хоча, стоп, скоро вибори, він і так там буде на всіх бордах. Операцію «Дошка ганьби» першим анонсує не будь-хто, а сам міський голова Борис Філатов на своїй сторінці у Фейсбук. Дивно, утім, розповідаючи про неоднозначну і до того ж незаконну антирекламу, мер одразу від неї відхрещується. Борис Філатов настільки заперечує причетність до акції, що написав про неї вже 5 компліментарних дописів у Фейсбуці. А тим, хто критикував ідею з цими бордами, відповів просто: «Ей, визначіться, ви за місто чи просто ненавидите Філатова? І так, ви в курсі, що я вас на вертів». І ми б навіть повірили, що Філатов просто пише собі пости і справді не має стосунку до акції з публічною ганьбою місцевих гаражних чортів. Якби заступник Філатова Михайло Лисенко геть несподівано не створив у Фейсбуці групу «Нелюди города Дніпр. Колекція чоловіческих отбросів», де публікує персональні дані порушників. До того ж робить це раніше за поліцію. Без уваги містян білборди ганьби не залишились. Они не понимают, они воруют это все, и им все равно. Давайте я его побью, и все, и на этом все закончится. Гарна реакція. Може, цього і хотів Філатов, щоб люди просто почали масово битись на вулицях один з одним заради порятунку деталей сміттєвих баків. Непогана ідея.
Хоча це доволі небезпечно обирати надто буквальні способи боротьби зі злочинністю, надихаючись крилатими фразами. Місто має знати героїв в обличчя. Це страшно, бо ще є приказка «на злодії і шапка горить». Тож не виключено, що скоро когось у Дніпрі змусять ходити з палаючим капелюхом на голові. Несподівано для нас усіх наш ведучий рубрики «Інклюзія» Дмитро Щебетюк кинув усе і подався до Португалії. Ми поки що не знаємо, чи на заробітки, чи просто відпочити, але він вже надсилає нам свої репортажі. Ну що ж, ми нарешті в Португалії. Югу! Подорож Дмитра Щебетюка Португалією почалася з транспортних проблем. Це можна порівняти зі спробою дістатися з Борщагівки на Троєщину громадським транспортом. Спочатку страйк місцевої залізничної компанії, потім Дмитро та його дівчина Марина запізнилися на автобус. Я можу їхати і спати. Тому нашим мандрівникам довелося вигадувати нові способи пересування Португалією. Мені страшно. Так би вони їхали до кінця відпочинку, наче Порошенко з БПП на колінах у пошуках загублених рейтингів. Однак сталося диво. Ми не знали, де нам ночувати. До нас приїхали українці. Куди туристи в першу чергу поспішають у Португалії? Правильно, до океану. Але покупатися з першого разу нашим мандрівникам не судилося. Тільки подивіться на цю неінклюзивну скелю. Хто так будує планету? Ви спитаєте, хто у цьому винний? Хто зробив цю скелю такою? Звичайно, вивітрювання та корозія, бо Бога немає. І поки Дмитро споглядає на океан згори, у воді бавляться серфінгісти з Гренландії, бо з їхньої батьківщини дістатися пляжу було простіше. І головна новина цього сюжету. Дмитро Щебетюк здав на права. Буквально за 3 дні до виліту, щоб взяти у Португалії авто на прокат. Ми їдемо на швидкості, зараз всього 145, а каталися і на швидкості 170 і навіть не відчувається. На Реношечці, універсалі їдемо. Можемо втекти та й все. Отже ж парочка порушників. Дмитро та Марина як Бонні і Клайд, як Юлія Тимошенко та Павло Лазаренко, як Марія Цвигун та Юрій Кривоногов з Білого Братства. Трошечки, здається, ми не туди заїхали. Море, море, море! Виявилось дуже холодним. Йой, рекордні для цього часу 16 градусів. Марина відмовилася купатись одразу, а от Дмитро вирішив ризикнути. Ми завжди знали, що у Щебетюка замашки імператора, бо куди б він не поїхав, його усюди носять на руках. Вода виявилась настільки холодною, що далі наші герої купалися лише у басейні. Тут гарно, так Марину я вам не покажу, бо вона надто сексуальна. Ну дивіться, я потім вирішу все одно. Якщо ви думаєте, що Дмитро лише відпочивав, ви, як завжди, помиляєтесь. В Португалії Дмитро вирішив протестувати усі види транспорту, які існують в країні. Я прикутий до автобуса, а не до візка. Якби Щебетюк був газом у візку, то він обов'язково відтестував би навіть газотранспортну систему Португалії. Але оскільки цього разу Дмитро був не у тому агрегатному стані, довелося обмежитись лісабонським метро і знайти єдину станцію без ліфта. Ну, катаюся в метро, тепер у Лісабонському. Тут немає ліфта, але є ескалатори. І мене пропустили, звісно, за гроші, і це нормально. І дозволили проїхатись на ескалаторі, навіть не питали, чи можу я, чи не можу, чи достатньо мені цього. Просто попередили, що у них немає ліфта і є тільки ескалатор. Коли усе так добре складається далеко від України, починаєш сумувати за батьківщиною. Але Дмитро не перший раз подорожує, тому заздалегідь взяв з собою 2 сумки української землі, щоб вона нагадувала про неньку. Я обожнюю подорожувати з Дімою. Ти покажи, скільки в тебе сумок. У мене нічого немає. У мене 2 бананки ось є, максимум. Перебування в Португалії подарувало багато емоцій. Настільки багато, що якби Щебетюк був чиновником, а емоції потрібно було декларувати, то він переписав би їх на бабусю, щоб не викликати підозру. Я сиджу в ефірах різних телеканалів, обіймаючи гігантську рибину. Аналіз твоєї свідомості свідчить, що ти Анатолій Гриценко.
Тобто Гриценко? Я це я, Гриценко це Гриценко. Та ми навіть не схожі. Гриценко більше на Михаїла Круга схожий, ніж Михаїл Круг сам на себе. Зараз ти щур, але наступні 20 років життя зроблять з тебе Анатолія Гриценка. І ти вирішиш повернутися з майбутнього у наш час. Але навіщо мені повертатися? Якщо людина розумна, вона оцінює по вчинкам, подіям. Може, ти вирішив, що повернувшись під іменем Анатолія Гриценка, ти зможеш виграти президентські вибори та змінити хід історії України? Я не знаю. Глибинний аналіз. Чому ти вирішив повернутися з майбутнього? Тут риба краще клює. Терміново. Теракт. Невідомий проніс у Верховну Раду церкву Московського патріархату. Церква у Раді. У приміщенні, де розташовані комітети українського парламенту, просто в одному з кабінетів функціонує православний храм Московського патріархату. Церква в кабінеті? Можливо, журналісти просто випадково потрапили до кабінету депутата від Опоблоку Новинського? У нього церковного начиння вистачить не на один патріархат. Свято-Володимирський храм, який скидається радше на капличку, розташований на 7-му поверсі. Тут є усі церковні атрибути. Відправляють служби, приймають прохання помолитися за здоров'я чи за упокій. Є і скарбничка для пожертв. Про існування чого в стінах парламенту ми ще не знаємо. Може, десь в кулуарах є свій Макдональдс, Диснейленд з американськими гірками. Бо як ще пояснити, чому Добкін-молодший завжди такий захитаний? Широкому загалові про нього стало відомо декілька місяців тому, коли нардеп Віктор Романюк опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці оце відео, як коридорами комітетів відправляють службу. Цікаво, простим людям, щоб потрапити у цей храм, треба брати акредитацію, чи достатньо одягти хустку і двері законотворчого органу для тебе відчинені? Незрозуміло, як на службу у будівлю комітетів потрапляють парафіяни. Приміром, ці бабусі на відео. Режим тут суворий, вхід лише за парламентськими перепустками. Тепер хоч зрозуміло, як до Верховної Ради потрапляє Петро Симоненко, щоб полежати у мавзолеї. Надів хустку, пройшов. Стійте. У вас є акредитація? Я за святою водою. А граната для чого? Я блаженна. Проходьте. Пропускай. Є питання до неї і в надзвичайників, бо ж там на службах палять свічки, а це порушення норм протипожежної безпеки. На момент проведення цієї перевірки приміщення 713-ї кімнати були зачинені. Перевірити протипожежний стан зазначеної кімнати нам не вдалося. Представники ДСНС прийшли боротися з порушеннями, але наштовхнулись на непереборний спротив зачинених дверей. Але потім зрозуміли, що проблеми немає, адже вогонь був відкритим, а тепер двері зачинені, тож він став закритим. Все в порядку. Існування такої церкви не відповідає законодавству у сфері свободи совісті та релігійних організацій. А вже ж не відповідає, чому у парламенті храм-кабінет є лише у Московського патріархату, де язичницьке капище, мечеть з муедзином, індуїстський ашрам чи зал царства свідків Єгови. Мене таке враження взагалі склалося, що вони навпаки не представники там якоїсь чистої сторони життя людства, а якісь темні сірі сили, які в темноті розгулюють цими коридорами і наводять, вибачте, там можливо якусь порчу. Порчу? Все зрозуміло. Депутат не переймається тим, що Московський патріархат – це відділ ФСБ Росії по роботі з людьми, які вірять в уявного друга. Він боїться вроків! Пане Романюк, та ви ж з Народного фронту, вам вже наврочили. Тобто, Гриценко, змінити хід історії України? Тут риба краще клює. Але я все ще не розумію, як таке може бути. Я Майкл Щур, чому у 60 років я став називатися Анатолієм Гриценком? Ти вирішив приховати своє ім'я. Анатолій Гриценко – це анаграма імені Майкл Щур. Просто ти ніколи не був сильний в анаграмах. Але чому я став таким? Твої дитячі травми, весь твій досвід, всі твої рішення зробили з тебе Гриценка. Подивись на себе. Сидиш, критикуєш, ображений на весь світ. Чекай, якщо я в майбутньому став Гриценком, то виходить, що у Гриценка на лівому яєчку теж є татуювання єнота? Так, тільки з видовженою мордою. Але я не хочу ставати Анатолієм Гриценком. Я хочу мати вибір. Щоб змінити майбутнє, тобі доведеться повернутись у минуле і зробити так, щоб ти ніколи не полюбив ловити рибу. Зараз я скажу 3 слова, від яких потече слина в багатьох наших глядачів. Marvel, DC, Image. Потекла? Якщо ні, то поясню. Сьогодні ми будемо говорити про комікси, українські комікси. Ми попросили Ясю поговорити з автором коміксу «Хроніки Аптауна», і вона поговорила. Весь комікс, він присвячений героям, які
займаються боротьбою з корупцією. Ця історія, вона побудована на паралелях. Тобто ми не чіпаємо конкретних персоналій, ми не кажемо, що в нас є факти проти пана Оніщенко і так далі. Ні, але ми можемо здогадатися, що це і як. І паралелі саме так описані, що ми можемо згадати будь-який кейс, який ми там читали на «Українській правді» чи в інших публікаціях. Назва цього коміксу «Хроніки Аптауна». Why Uptown? Чому Аптаун? Свого часу я жив в Вишгороді. А Вишгород – це і є, якщо перекласти, Аптаун. Ось. Тому це дуже легко було. Ось. І там є, це така міська легенда про звичайних людей, які об'єдналися, розробили свій кодекс. Тобто вони схоплюють корупціонера, вони його викривають, тобто показують от факти, от там відеозаписи або от документи. Мають доказову базу. Так, доказову базу, все по-чесному. Але потім вони кажуть, в тебе є тільки один вихід. Або ти залишишся живим, або life is tough, get to know this. Так, і скількох корупціонерів ви вже покарали? Десь 5 або 6 корупціонерів, вони обрали невірний варіант. І історія, корупціонер з Міністерства охорони здоров'я, він продавав плацебо, і йому кажуть, ось тобі пігулка з отрутою і пігулка з твоїм плацебо. Все, що треба, ти маєш обрати. Ми не знаємо, де що. Він обирає неправильний варіант і помирає. Знову. Тобто ви пропонуєте такі досить радикальні методи боротьби, але за цим же там є ще сюжет, який розвивається, власне, історія цих героїв. 8 персонажів, правильно? Так, 8 персонажів. І одна жінка серед них. Одна жінка. Що за гендерна несправедливість? Чекайте. Suicide Squad, отряд самогубців. Скільки там жінок? Там Харві Квін, але яка жінка? Все ж побудовано на тому, що вона клеєва основа. Як взагалі відбувається робота над коміксом? Я так розумію, що перший етап – це розробка саме персонажів. Ви праві. Початок – це був саме герої, легенда кожного героя. Тобто ми повинні зрозуміти, хто він є. Бо якщо навіть взяти героїв Марвелу, DC, ви не повірите, там Біблії. Тільки хто такий є Бетмен, хто такий є Джокер і так далі. Потім я зробив сюжетну лінію. Є внутрішні і зовнішні фактори. Внутрішній, буквально це внутрішній, якщо ти читаєш комікс, ти читаєш про боротьбу з корупціонерами. А зовнішній, що ми намагаємося в світ віддати. Так от в світ ми намагаємося сформувати нетолерантність до проявів корупції. Якщо ми кажемо про молоду... Вас турбує, що українці дуже толерантні до проявів корупції? Що... Так, дослідження показують, що 2-3% населення готові викривати корупцію. Зараз є така тенденція, що за допомогою творів мистецтва, власне, через осмислення процесів, які в державі, намагаються проводити таку роботу зі свідомістю, з населенням. Взагалі це такий великий для мене, принаймні для мене, великий експеримент. Я дуже вірю в сюжет, в історію і в героїв. Для коміксу дуже важливо мати цих героїв. Але ще важливіше мати антигероїв. Так. Розкажіть, вони є у вас? Вони є. Якщо пам'ятаєте мультик «Капітан Врунгель», пам'ятаєте, що антигерой головний, він був представлений спиною або там руками тільки. І тільки наприкінці ми дізналися, хто це був. Ви так само вводите персонаж? Зараз так. Тобто він є, він дуже злий, він не розуміє, що коїться, чому його там соратники, як мухи, вмирають. В нас ще є дуже крута річ, що в нас є писака. Цей персонаж точно списаний з когось з українських журналістів, так? Скажу так, це, мабуть, єдиний персонаж, який списаний з референсу наших журналістів-розслідувальників. Цей писака, він отримує потім від групи всі факти, відео, як це все проходило, і він починає писати саме «Хроніки Аптауна». Суспільство дізнається
про те, що є якісь месники, є якась група людей, яка викриває корупціонерів і дає результат. Як довго буде тривати ця історія? Якщо не буде корупції в Україні, і історія помре. Ну, ви вже знаєте, чим вона закінчується? Такий загальний фінал. У мене є варіанти в голові моєї, але ми ще не прописали цього Як мінімум, фіналу. у вас є одна жінка, вона і 7 чоловіків. Я вам так скажу, жінка залишиться. Я не хочу ставати Анатолієм Гриценком. Тобі доведеться повернутись у минуле і зробити так, щоб ти ніколи не полюбив ловити рибу. Шановні риби, не виходьте на сушу! Тут ловить! Що, серйозно? 100%. От курча! Страшне дійсі в Одесі, пляжне зубожіння, пляжний геноцид, пляжна катастрофа. Чи все ж таки... Пляжний кризис. Коли чуєш такі слова, одразу починаєш очікувати найгіршого. Масового обвалу веж рятувальників, колективного падіння з бананів або неприродної мелодійності у голосах продавців кукурузи. Пляжный кризис. Отдыхать на Одесском побережье негде. Арендаторы игнорируют требования о 30% бесплатной зоне. 30% безкоштовна зона на пляжах Одеси – це те саме, що 30-кілометрова зона відчуження у Чорнобилі. Тільки навпаки. Зараз я вам все поясню. Як відомо, платних пляжів в Україні не існує. Тобто вони заборонені. Орендатори пляжів не мають права обмежувати доступ до піску та води, а заробляти гроші можуть лише на оренді шезлонгів чи продажу якогось іншого непотребу. При цьому 30% пляжу у будь-якому разі мають бути вільні від лежаків, щоб людина без грошей могла прийти і безкоштовно відпочити. Пришел на пляж покупаться и позагорать, будь готов бороться за свое место под солнцем. Свободный песок на сегодняшний день – это роскошь. Ніколи не розуміла цього пляжного екстриму, коли твій ніс зустрічається з дупою сусіда-відпочивальника. Кажуть, що дивлячись на це, режисер людської багатоніжки зашив собі анус, бо зрозумів, що його фантазія знову програла реальність. А може це така форма самопізнання через вихід із зони комфорту, біль та страждання? Песок здесь почти полностью заставлен шезлонгами, зонтиками и бассейнами. Чтобы бесплатно провести время у моря, одесситам и гостям города приходится тесниться на самых грязных и затененных участках пляжей. Якби цей сюжет коментували представники Автозазу, вони б дуже швидко пояснили ці дрібні проблемки необхідністю підтримати вітчизняних виробників шезлонгів, парасольок та басейнів китайського виробництва. Идите вон 30% зоны бесплатные, и там стелите подстилки. А вы пойдите посмотрите, там, где это 30%, вот такой вот маленький кусочек возле лягушатника, там негде постелить подстилку. Ні, все правильно вам кажуть, пані жіночко. Одеський пляж не для слабаків. Нема чого приходити зі своєю підстилкою. Хочеш відпочивати? Плати за лежак або відпочивай стоячи. Просто стій собі, засмагай, купайся у морі разом зі своїми речами, якщо нема куди їх покласти. История Ксении и ее семьи – случай не единичный. Она решила прийти на пляж отдохнуть со своим ребенком. Все по закону, за топчан платить не собиралась, а значит вход бесплатный. Но на практике оказалось иначе. Они с матами кидали топчаны на 2 молодых мам с детьми. Звучить жахливо. Але це ще ви не чули, що буває з клієнтами мобільних операторів, коли вони починають скаржитися на погану якість 3G, який працює так само гівняно, як і 4G. Мы подошли к топчану, попросили парня в белой футболке убрать топчан. Он сказал, что это не в его компетенции. Він – це бічбой. Щось середнє між офіціантом у наливайці з самообслуговуванням та представником нацдружин, якому доручили охороняти марш ЛГБТ. Он сказал, что это не в его компетенции. І, як ви зрозуміли, у одеських бічбоїв дуже жорстка ієрархія, як у мурах.
Ті, які розкладають топчани, мають один рівень компетенції, а ті, що забирають, інший. Є ще бічбої-солдатики. До їхньої компетенції належить матюкання та кидання топчанами у матерів. История Ксении и ее семьи – случай не единичный. Звичайно, це не поодинокий випадок. Одеський пляж ніби все наше життя. Згідно з законом, ти можеш собі обрати місце на пляжі, адже він безкоштовний для всіх, але насправді всі найкращі місця вже зайняті порожніми лежаками. Тому для того, щоб знайти своє місце під сонцем, тобі потрібно за нього боротися з місцевими бічбоями. Давай вот здесь вот. Под заведением. Надеюсь, никто ничего не кинет сверху. Як ви бачите з цього відео, 30% вільної території пляжу якимось чином перетворилися на рейтинг Петра Порошенка. І ніхто не може зрозуміти, куди поділася решта. І тільки наскельні написи на стіні цього кафе ніби натякають на кількість бюлетенів, які будуть визнані недійсними під час голосування. Хоч як дивно, але сьогодні у нашому музичному лайві гратиме гурт. У нього є все, що треба гуртам – вокаліст, гітарист, ударник і навіть клавішник. А головне – цей гурт гратиме музику, а вокаліст співатиме слова в мікрофон ротом. Scream and shout! І гурт «Основа» сьогодні у нашому... Як ти це робиш, скажи, будь ласка? Вон, Коля у нас скримит Коля. Ти вмієш це робити? А, ти в себе втягуєш? Ні, це із себе. У мене досі сльози на очах стоять від того, що я спробував просто поговорити про це. Ви зараз своєю групою «Основа» ви робите таку музику, як «Back to кислотні 90-ті». Да, Mortal Kombat. Для чого ви це робите? Це вже пройшло, минуле. Що нового ви в цей напрямок приносите, крім рожевого ірокеза? У нас есть там элементы именно современной музыки, то есть там как бы рэпа там модного и так далее. Чи ви розраховуєте, що вас будуть крутити на радіо ностальжі? Ні, ну, Back to 90-ті і так далі. Мне кажется, это все-таки параллельная вселенная. У нее есть своя аудитория какая-то, мы эту аудиторию сейчас вот привлекаем. Це гурт «Основа» і їхня пісня... Scream and shout! Я правильно це роблю? Да.
Останнє питання. Про що ти згадуєш найчастіше? Я згадував, як одного разу прокинувся вранці, а мене обіймає велика вусата людина.